Художники, фотографи, урбаністи та дизайнери. В Івано-Франківську – заключний етап школи культурного менеджменту та креативних індустрій. В рамках навчання учасники мали змогу дізнатися, як знаходити кошти на розвиток власного мистецького проекту, зробити його медійним та популярним, і найголовніше – успішним у своєму регіоні. Загалом у проєкті взяли участь 250 митців візуального спрямування з різних міст України. Створення інклюзивних просторів в власне візуальному мистецтві – це про доступність виставок. Вони приїжджають з ідеями створення якихось масштабних фестивалів. Наш проект наймасштабніший, адже ми якби охоплюємо більшість регіонів України, більшість областей, і ми якраз таки намагаємося створити ось цю мережу митців, мережу культурних менеджерів, які будуть продовжувати розвивати Україну, розвивати українську культуру і формувати ось креативні індустрії в Україні. Проект школи культурного менеджменту мав два етапи навчання. На фінальну зустріч прибули 100 найактивніших митців, щоб розробити міжрегіональні культурні проекти. Дуже рідко буваю в регіонах, і зараз мені надзвичайно важливо познайомитися ближче з колегами на різних рівнях, більше знатися по низову демократію і познайомити. Мені цікаві громадський рух і мистецький рух, і як це можна поєднувати, як можна бути дотичними і створювати міжкультурні зв'язки і наскрізно проходити по тим, якби, цікавостям і інтересам, які можуть бути спільними не лише в Києві там чи в якомусь конкретному місці, а по містах разом. По-друге, мені цікаво, як можна імплементувати сучасне мистецтво безпосередньо, що зв'язано з рухом, з фізичний театр і так далі, і сучасні технології, це медіа, арт, це кінект, це генеративна графіка, те, що досить невідомо, ще не знано загалу, як це можна поєднати з різними видами мистецтва і як це можна принести в регіони. Учасниця проекту Маша Вишецька неодноразово бере участь у різноманітних проектах. У школі культурного менеджменту прагне знайти партнерів для створення власної стріт-арт-лабораторії. Я вже 3 роки займаюся стріт-артом, і в мене дуже проста техніка, і часто мені допомагають діти. І взагалі це частіше за все якісь випадкові діти, просто які проходили повз, і пройти з ними весь шлях від ідеї до втілення якогось проєкту у місті, яке мене запросить. По завершенню навчання у школі креативних індустрій учасники проєкту набудуть практичного досвіду у мистецькій сфері. Віра Ковцун, Ярослав Лелет, новини на Вежі.